От зараз в наші сили оборони військовослужбовці говорять про те, що є величезна потреба, наприклад, використовувати атакамси по території Російської Федерації, щоб діставати їхнє скупчення, бронетехніку, все на світі. Ну, дивіться, значить, якщо такого дозволу немає, значить, це говорить про що? Що оцінка американської розвідки, оцінка аналітиків Ради національної безпеки є такою, що вони вважають, що у відповідь Росія може зробити щось неадекватне на сьогоднішній день. Тому що я думаю, ну, це моя думка, просто бачу з того, як вони реагують на ті чи інші кроки Росії, що вони вважають, що якщо щось робиться у відповідь на те, що робить Росія, Росія не може вважати це саме, що Захід зробив перший крок, якийсь ескалаційний. От Росія робить ескалаційний крок. Почала наступ на Харків, наступ Харківської області. Захід зробив крок у відповідь. Зробить Росія ще щось подібне. Захід зробить наступний крок у відповідь. Може сукупність якихось кроків Росії спричинить те, що Захід зробить ще один крок у відповідь, ще один крок у відповідь. Пригадайте, коли почалась велика війна, коли почалось повномасштабне вторгнення. Що казав канцлер Шольц щодо допомоги Україні? Він пропонував Україні шоломи. А зараз Німеччина є одним з основних постачальників важкої зброї для України. Тобто оцінка ситуації постійно міняється, вона не є константою. Міняється ситуація у війні, у світі взагалі змінюється відповідна оцінка ситуації, відповідно змінюються кроки, які робить Захід. Байден заявив про те, що Україні не обов'язково вступати до НАТО для досягнення миру. Він сказав, що мир в Україні означає гарантування того, що Росія ніколи не зможе окупувати Україну, а саме НАТО не є для цього прямо необхідним. Це президент Сполучених Штатів відповідав на питання журналістів про те, як він бачить мир в Україні після російсько-української війни. Ця заява, що означає про НАТО? Це означає, що це таку дає можливість, таке місце для переговорів з Російською Федерацією. Ну, тому що насправді для українців, ну, така заява певною мірою навіть неочікуваною стала від президента США. Я б, знаєте, я би не вирвав цю фразу з контексту. Там треба, я читав, до речі, це все інтерв'ю. Що думаєте? Вчора журналу Time. Він багато там про що говорив. Він, зокрема, говорив, що якщо не зупинити Росію в Україні, то вона піде далі. Тут далі буде Польща, далі будуть інші країни. Дає, що метою Путіна є відновлення Радянського Союзу в кордонах Радянського Союзу. Тобто він говорив саме про це. Здебільшого. А це була така одна фраза, де він, до речі, що Росія ніколи не зможе окупувати Україну. Він це слово ніколи повторив 4 рази. Поспіль. Ніколи, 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 ніколи. Я можу сказати, що я особисто не згоден з такою позицією, що Україні не обов'язково вступати в НАТО для того, щоб, як Байдена запитали, що потрібно, щоб був мир. Тому що поки Україна не буде мати гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, і не буде членом цієї колективної безпеки цивілізованого світу, і завжди буде загрожувати небезпека. І скільки би зброї не було передано Україні, ну, Байден там, він казав, що от можна користуватись такою моделлю країн, яким Сполучені Штати надають багато зброї, які можуть забезпечувати свою безпеку. Ну, я думаю, що він хоча не назвав країни, він мав на увазі Ізраїль і Тайвань передусім. Але скажімо, ми бачимо з сьогоднішньої ситуації, що Ізраїль зовсім не перебуває у безпеці, а навпаки перебуває в небезпеці. І наявність великої кількості зброї, і навіть наявність у Ізраїлю ядерної зброї не забезпечує його безпеку. І так само і Тайвань. У Тайваня дуже сильна армія, добре навчена, він має багато зброї, але він знаходиться в постійній небезпеці. І я думаю, що для України така модель вона не буде працювати, тому що такі гальм, які, скажімо, є, напевно, існують для Сі Цзіньпіна та комуністичної влади в Китаї щодо можливої агресії проти Тайваню, спроби захоплення
Тайваню таких арм не існує для Путіна, тому що Китай дуже зацікавлений в торгівлі з західними країнами, від цього повністю залежить його економіка. А у Путіна, бачите, зараз ніякої торгівлі взагалі з Заходом немає, ніяких стосунків з Заходом фактично немає. Вони або заморожені, або взагалі зникли, і його це власне не цікавить, тому що навіщо це йому? У нього є торгівля з глобальним півднем, є підтримка Китаю, він може собі рухатись далі, і він може пробувати захопити Україну ще багато років, і може пробувати захопити інші колишні радянські республіки, вже давно незалежні країни. Тому я не можу погодитись з президентом Байденом в тому, що можливий мир без членства України в НАТО. Тому що абсолютно щиро вважаю, що саме запрошення України до НАТО і надання Україні гарантії безпеки – це є фактично єдиною можливістю повністю зупинити Путіна і повністю позбавити його можливостей подальших агресивних дій не лише проти України, але проти інших країн на пострадянському просторі, інших країн Європи. Чи лишаються, чи є, чи можуть бути всередині самої Росії якісь сили, які можуть завадити Путіну рухатися вперед? Наприклад, говорять про те, що, і це видно, ми бачимо, що окупантів дуже багато гине, наші сили оборони нищать на фронті. Це відбувається на настроях росіян всередині їхньої країни. Як наслідок, ми бачимо, що окупантів не демобілізують, як їм це обіцяли, а тримають там довго. І вже такі нервові настрої серед дружин, матерів окупантів там Росії, вони вже виходять до стін Міністерства оборони, вимагають зустрічі з новопризначеним міністром Білоусовим. Тобто все воно таке, таке незрозуміле, поки там вони щось розійшлися, однозначно незрозуміло, до чого воно це все йде. От як ви думаєте, така сила, вона може з'явитися, от такі рухи в Росії, які стануть потужнішими, які в перспективі можуть загрожувати діючому режиму? Ви знаєте, я би на це не сподівався, я би сказав так, тому що я не бачу, можливостей того, що от в Росії така сформувалася би така антивоєнна суспільна думка, що це би призвело до якогось реального руху, з яким би влада не мала змоги впоратись. Я би на це не сподівався. Просто знаючи Росію, знаючи таку пасивність людей, історичну пасивність, але в Росії іноді таке відбувається, що бувають вибухи. І, скажімо, лютнева революція 1917 року, от вона саме так і відбулася. Почалися стихійні демонстрації в столиці, в Петрограді. Були чутки, що не буде хліба. Хоча ці чутки не були правильними. Але ситуація, от війна, яка тривала вже три роки, яка не була успішною для Російської імперії, і зубожіння багатьох людей через це. І от було дуже багато чинників, які призвели до такої стихійної ситуації, коли десятки тисяч людей в столиці вийшли на вулиці. І коли влада спробувала їх розігнати, просто в них стріляти, коли військові, такий був історичний герой, унтер-офіцер Кирпічников, його прізвище було, який просто відмовився виконати накази стріляти в НАТО, а навпаки, він дав наказ своєму підрозділу, що він захищав демонстрантів. І з цього почалась тоді революція. Влада була перехоплена, просто звичайно, що ця революція знизу, вона призвела до того, що відбувся розкіл еліт, була перехоплена влада тимчасовим урядом. Тобто буває і таке. Чи може таке відбутися зараз в Росії, ми з вами не знаємо. Це непередбачувано, тому що такі стихійні дії людей, люди мають бути, знаєте, доведені до відчаю для того, щоб от маси людей почали протестувати. Для цього, знаєте, люди все ж таки повинні мати
почуття гідності. От скільки в Києві людей вийшло на вулиці 1 грудня 2013 року? Ну, не менше мільйона, так? І населення Києва, ну, навіть з усіма, хто там не був зареєстрований, ну, припустимо, воно було там 4 мільйони, скільки-то, 600 тисяч людей, але це значить чверть, як мінімум чверть, якщо не більше, людей, які тоді були мешканцями Києва, вийшли на вулиці. Чому? Тому що в людей було дуже велике почуття гідності. У росіян такого почуття немає, у переважної більшості росіян. Але от можуть бути інші чинники, коли люди доведені до відчаю. Тобто виключати цього не можна, але я би на це не сподівався, як на те, що неодмінно відбудеться. Так, тут ще Орбан неочікувано почав знову вихваляти Трампа і сказав про те, що Трамп за один день міг би досягти припинення вогню в Україні та навіть потім розпочати переговори. Якби Трамп та Євросоюз захотіли, війна б закінчилася за 24 години. Я думаю, якби Трамп став президентом, за один день зміг би припинити вогонь в Україні, а потім почати переговори. Ось це дослівна цитата самого Орбана. Як ви думаєте, з чим пов'язано це? Так сам Трамп заявляв це ж саме неодноразово. Він же казав, що він якби він став президентом. То так, він... А Орбану навіщо це? Ну, а Орбан підтримує Трампа. Він же навіть приїздив нещодавно до Сполучених Штатів лише, щоб зустрітися з Трампом. Його не запрошував Білий Дім. Він приїздив, щоб зустрітися з Трампом. Після зустрічі з Трампом от він це повторює, що... Це частина передвиборчої кампанії Трампа, по суті, да? Ось ця теза, це наратив. Я думаю, що так. І там республіканці, які підтримують Трампа, політики республіканські, вони дуже часто вони кажуть, що от нам треба брати приклад з Орбана, з Угорщини, от ми маємо... От, ну, у них такий от є наратив. Ну, а що Трамп, розумієте, якщо Трамп став би президентом? Він, звичайно, що він одним з перших його кроків це буде зустріч з Путіним. Він буде прагнути зустрітися з Путіним, і він буде там з ним про щось домовлятися. Як він домовлявся з Кім Чен Ином про ядерне роззброєння Північної Кореї, і потім він махав цим папірцем, який вони там підписали. Ну і що? Іде зараз Північна Корея зі своїм ядерним роззброєнням. Ну так, таких саме домовленостей Трамп може досягнути з Путіним. Путін там може з ним підписати будь-що, звичайно, що ніколи не буде це виконувати. Там можна обговорювати, яка буде на це реакція Трампа. Але, скажімо, реакція Трампа на те, що Кім Чен Ін взагалі не збирався виконувати жоден з пунктів того, що вони там підписували, вона була ніякою. Трамп казав, що я все з ним вирішив, у нас все з ним нормально, немає проблем. Тобто він просто не звертав уваги на те, що відбувалося далі. Це будуть і Трамп, і Орбан це повторювати. Це слід цього очікувати. Абсолютно ясно, що якщо Трамп там підпише щось з Путіним, Путін ніколи не буде цього виконувати. Тобто в цьому не може бути ніякого сумніву.